Прикол з новими автомобільними запобіжниками. Беремо метр, перевіряємо, метр працює. Беремо запобіжник, перевіряємо. Запобіжник працює. Бачите? Ставимо його в машину, запобіжник не працює. Чому? Отак все ходить. До речі, знову беремо, знову перевіряємо його, а він ніби працює. То працює, то не працює. Виявляється, запобіжник цей розбирається. І ось чого він складається. Скажете, що брак. Купили декілька таких запобіжників. Розбираємо цей. Дивимося. Будь ласка.